Хмельничанин Андрій про нові правила проїзду в транспорті знає. Їх дотримуються та вважає, маску одягати мають люди з ознаками захворювання. Як на мене, взагалі маску повинен одягати той, хто вже якби хворий. А якби для здорової людини, то не сказав би, що вона потрібна. Як жінкою в лікарню їздили, то там вже рукавички якби взяли, а так якби я теж не бачу в них сенсу. Це ще в школі в перших класах ще вчать, що потрібно руки з милом мити і доволі часто. Вважає за доцільне постійно носити маску хмельничанка Людмила. Я думаю, що маска врятує людей. Такої ж думки хмельничанин Дмитро. Заходи в безпеки. Ти вважаєте, що воно врятує? Звісно. Переважна більшість людей в транспорті в масках, каже кондуктор тролейбусу Анна. Додає, без масок ті, у кого їх нема. Нам сказали не впускати. Я ж не буду їх вигонити і викидати. Вони слухаються, виходять. Зразу, як зауваження даєш, зразу у дверях, то вони виходять назад. А так приходять більшість масок. Дуже багато кажуть, що немає де купити масок. Зайшли в центрі, зайшли на Озерні, масок продажі немає. Контролювати пасажиропотік та наявність медичної маски у транспорті мають водії та кондуктори, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Людина, яка не має такої захисної маски, до перевезень не допускається. Її не пустять транспортний засіб, ні в тролейбус, ні в маршрутку. Працівники міської ради, волонтери працюють на зупинках, додатково роз'яснюють. Так само і завтра будуть зранку працювати, роз'яснювати людям, якщо при необхідності будуть навіть роздавати маски, але завтрашнього дня вже ніхто не буде допускатися в транспорт без масок. Андрій Бондаренко додає, у комунальній аптеці медичні маски є в наявності. Нагадаю, з 19 березня в громадському транспорті дозволено перевозити не більше 10 осіб. Також у місті відмінили пільговий проїзд у тролейбусах та автобусах. Сам транспорт курсує містом до 21 години в будні та до 20 у вихідні. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.